вітром потріпаний, дощем умиваний, кулями стріляний, шаблями рубаний, та не загублений рідний наш стяг. Саме цими словами розпочалося цьогорічне святкування Дня прапора біля головної адміністративної споруди району. Першим з цим святом мешканців Обухівщини від імені президента та від себе особисто привітав Віктор Остринський. Він підкреслив, що це свято не випадково йде поруч із Днем Незалежності. 18 років тому відбулося проголошення акта про незалежність України, і над будинком Верховної Ради замайорив синьо-блакитний прапор. 1 грудня 1991 року в історії України сталася подія історичного значення. Відбувся корінний поворот біографії українського народу. Після всенародного референдуму на політичній карті світу з'явилася нова суверенна соборна держава Україна. Прапор – не лише атрибут державності. Це і постійне нагадування про необхідність відстоювати честь та гідність нації, боронити ті жовті лани та мирну блакить неба, що символізують кольори стягу. Державний прапор як символ країни є втіленням національної єдності, честі і гідності, традицій державотворення, історії та сьогодення. Це прапор миролюбства. Маємо всі підстави вшановувати свій прапор, гордитися ним, бути вірним йому, бо в нього героїчне минуле. Голова райдержадміністрації назвав День прапора святом національного духу та гідності. І разом з головою районної ради вони підняли знамено на флагштоці. На цьому свято не закінчилося. Колона автомобілів з національними прапорами прибула до Красної Слобідки. Там, за програмою святкування, було заплановане підняття другого за величиною у районі прапора. Перший, найбільший в Україні, нагадаємо, знаходиться в Германівці. З нагоди такої події було влаштовано військовий парад, а музичний супровід забезпечив місцевий духовий оркестр. Почесне право підняти прапор було надане очільникам району та голові Красної Слобідки. За традицією, прапор також було освячено. У дні державних свят традиційно відбувається вшанування тих, завдяки кому держава постала. Тож і нині згадали і про жертв Голодомору, і про полеглих захисників Батьківщини. День прапора співпав цього року зі святкуванням Дня села. До цієї дати приурочили відкриття каплички, збудованої на місці зруйнованої наприкінці 30-х старовинної церкви. Після освячення благочинний Обухівського району УПЦ КП вручив високі церковні відзнаки – ордени святого архістратига Михаїла – тим, хто численними добрими справами сприяє процвітанню села. Також цього дня краснослобідчани дочекалися відкриття меморіальної дошки будівельнику Миколі Михайлюку та приміщення сільського музею. Серед перших експонатів у ньому – старий трактор, на якому місцеві хлібороби здійснювали свої перші трудові подвиги. Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Барт», Обухів, Краснослобідка.